Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу три способи, як встановити Windows 11, якщо ваш комп'ютер видає ось таку помилку або ось таку. Кожен спосіб перевіримо, чи він працює. До речі, якщо у вас все ж таки є такий модуль TPM 2.0, то у попередньому відео я розповідав, як перевірити наявність та увімкнути TPM 2.0 на налаштуваннях BIOS на прикладі материнської плати MSI Z390A Pro. Посилання я залишу в описі під цим відео. Отже, погнали! Для початку нам знадобляться два образи – Windows 10 та Windows 11. Windows 11 ви можете скачати на довіреному торренті або стати учасником програми тестування Microsoft. Windows 10 закачаємо з офіційного сайту. І зараз я покажу, як це зробити. Посилання залишу в описі під відео. Отже, нам потрібно натиснути «Завантажити засіб». Далі зберігаємо утиліту Media Creation Tool. Я не буду зберігати, бо вона у мене вже є на комп'ютері. Запускаємо її. Приймаємо умови і тиснемо далі. Тут на вибір є два варіанти: або оновити цей ПК, або створити інсталяційний диск. Вибираємо другий варіант, тиснемо далі. В цьому вікні дуже важливий момент. Потрібно зняти галочку «Використовувати рекомендовані параметри», а мову замінити на англійську, оскільки в образі Windows 11 іншої мови наразі немає. Тиснемо далі. На цьому етапі нам потрібно вибрати або USB-флешку, або файл ISO. Вибираємо другий варіант і тиснемо далі. Зберігаємо образ на комп'ютері. Допишу тут ENG, щоб можна було відрізнити, оскільки в мене тут вже є два образи. І тиснемо «Зберегти». Тут потрібно зачекати, поки завантажиться образ операційної системи. Все залежить від швидкості вашого інтернету. Бажано, щоб він був неповільний, щоб було хороше покриття. Готово. Отже, маємо тепер два образи. Тепер нам потрібно створити інсталяційну флешку та записати туди Windows 11. Найлегше це зробити в програмці Ultra ISO. Отже, в нижній частині програмки вибираємо образ Windows 11. Далі заходимо в завантажувальний. Записати образ диску. Далі вибираємо флешку. Всі решта налаштувань залишаємо такі, як є, і тиснемо «Записати». Перед записом флешка буде відформатована, тому заздалегідь збережіть важливі дані. Очікуємо запис образу. Це займе декілька хвилин. Отже, заходимо на флешку, де в нас записано Windows 11. Папочка «Sources». Створюємо нову папку «Old.dll». В цю папочку нам потрібно помістити файлик appraises.dll. Так, ось він. Вирізаємо. Вставити. Далі заходимо в закачаний образ Windows 10. Аналогічно папочка Sources. Шукаємо appraises.dll і переносимо його з 10 в 11. Давайте спробуємо стартувати інсталяцію. Для цього запустимо файлик setup.exe на флешці. Ставимо галочку, тиснемо Next. Тепер нам пропонують прийняти умови. Отже, спосіб цей працює. Давайте перейдемо до наступного. Отже, відкриваємо образ Windows 11, записаний на флешку. Давайте в сторону його відсунемо.
Відкриваємо образ Windows 10, закачаний з офіційного сайту Microsoft. Заходимо в папку Sources Windows 10. Виділяємо всі файли. Тиснемо Ctrl і клікаємо по файлику install.esd. Тобто копіюємо всі файли з папочки Sources, крім цього файлу. Копіювати. Заходимо на флешку в образ Windows 11, папочка Sources і вставляємо скопійовані файли. Тиснемо замінити. Перевіряємо, чи працює даний спосіб. Давайте запустимо інсталяцію з флешки. Нам видає знайоме вікно, так що все окей, спосіб працює. Переходимо до наступного. Отже, в третьому способі нам потрібно буде зробити простеньке редагування реєстру. Для цього створюємо новий текстовий документ, відкриваємо його і вносимо ось таку інформацію. Я її залишу в описі під відео. Далі заходимо в файл «Зберегти». Далі потрібно перейменувати даний текстовий файл на win11-bypass. І міняємо розширення файлу на reg. Тиснемо так. Ось у нас, як бачите, файлик змінив іконку. І тепер створений нами файл копіюємо в кореневу папку інсталяційної флешки з образом Windows 11. Далі перезавантажуємо комп'ютер і запускаємося з нашої флешки. На стартовому вікні тиснемо Next. Install now. I don't have a product key. Вибираємо Windows 11 Home, тиснемо Next. В цьому вікні ми бачимо, що Windows 11 не може бути запущена, так як наш комп'ютер не відповідає мінімальним системним характеристикам. Але для нас це абсолютно не проблема. Тиснемо одночасно Shift плюс F10. Відразу з'явиться командний рядок. Нам потрібно запустити блокнот. Отже, вводимо Notepad. З'являється вікно блокноту. Далі вкладка «Файл», «Open». Відкриваємо нашу флешку. Внизу в параметрах змінюємо на всі типи файлів. Клікаємо правою клавішою по файлу і вибираємо мерч – злиття. Так бажаємо продовжити. Тиснемо Yes. І отримуємо сповіщення, що наш файл успішно доданий до реєстру. Тепер закриваємо всі вікна. Вертаємося в попереднє меню, знову тиснемо Install Now, I don't have a product key, вибираємо Windows Home Next. Все, система нам вже не опирається, пропонує нам підтвердити правила та умови, і далі встановлення піде звичайним шляхом. Що робити далі? Та перший огляд на Windows 11 ви можете глянути на каналі у попередніх відео. Отже, сьогодні ми розглянули ось такі три способи. Який кращий, який зручніший, звичайно, вирішувати вам. Можливо, вам знайомі ще якісь? Напишіть обов'язково. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!